Шановні друзі, шановні організатори, дуже вдячний за запрошення. І свій виступ а, я хотів би почати з символічного покладання магнум опус Людвіга фон Мізеса на кафедру Українського католицького університету. Я не впевнений, що ця книжка є в бібліотеці, а я готовий її подарувати, якщо тут є представники. Зараз я спробую. Зелене. Ага. А це може туди. А зелене це що? Зелене, ні, не дивись. Це зелене. А назад? А назад це? Червоне. Це червоне, це зелене. Все, я зрозумів. Значить, тема моєї доповіді, як ви бачите, спадок Мізеса і нова соціальна теорія для нової України. Тому що про це сьогодні багато говорилося. Я хочу викласти свої міркування на цю тему. Отже, перше питання я назвав достатньо контроверсійно. Захід продав нам неякісну теорію. А в другому питанні я хочу розглянути ідею поширення ідей економічної свободи в Україні. І третє питання, я хочу ще раз, хочу ще раз вас переконати в тому, що праксеологія має стати основою нової соціальної теорії. Ну так. Вибачте, трошки незвично тут. Отже, моя перша теза полягає в тому, що нова теорія, яка прийшла на зміну марксизму, прийшла до нас з підручників з економіки. Оскільки економічна теорія претендує на те, щоб займати центральне місце в системі наук про суспільство, то можна говорити про те, що вона є основою соціальної теорії. На пострадянському просторі марксистська соціальна теорія була поступово замінена теорією держави загального добробуту, а де-фактом кейнсіанством. Кейнсіанство прийшло до нас не через якісь містичні канали, а цілком очевидно, що через підручники з економікс, які ми так радісно почали імпортувати і перекладати з кінця 90-х років. Вона виглядала дуже привабливо. Ну, крім того, наше, скажімо так, м'яко кажучи, незнання історії економіко-теоретичного дискурсу і первинне очарування високим рівнем життя в західних країнах, вона послабила рівень критичного сприйняття нашою академічною спільнотою всього того, що ми брали з Заходу. Зокрема, теоретико-методологічних концепцій в соціальних науках. Вона виглядала цілком адекватною і привабливою. Вона мала стати ключем до нашого світлого майбутнього, ключем до нового рівня добробуту, до нового комфортного життя. Але, по-перше, коли я пам'ятаю прекрасно свої враження, коли я вперше відкрив підручник з макроекономіки західний. Він тоді тільки з'явився у нас на кафедрі економічної теорії, там, де я ще працював. І, звичайно, я був очарований, причарований красою тих моделей, які там були прекрасно представлені, тобто підручник був прекрасно ілюстрований, тобто маршалові хрести, як я потім дізнався, що вони називаються криві попиту і пропозиції. Там були криві байдужості, тобто самі назви надихали на те, що ми будемо засвоювати щось нове, щось абсолютно прогресивне, яке дасть нам дійсно ключ до цього. Тобто привабливі моделі.
Також до навчальних програм вузів, вишів наших було поступово введено економетрику. Ну, здорову людину, яка, тобто умовно здорову людину, якщо це не спеціаліст, економетрика лякає. Тобто, коли бачиш оці економетричні викладки, то стає не по собі, і ти відчуваєш такий дуже глибокий, серйозний комплекс особистої неповноцінності. Тобто я так і не зміг, чесно говорячи, до кінця розібратися, про що вони там пишуть. І це було, да, це було принизливо. Ну і здавалося, що засвоєння цього набору інструментів економічного аналізу і є той самий ключ до щасливого майбутнього. Він був потрібен тоді нам, і зараз потрібен насправді ще більше. Але при тому сьогодні вже згадувалося про вуха інтервенціонізму, які стирчать майже з кожної сторінки цих прекрасних, красивих, привабливих підручників. Тобто, за моделями рівноваги в мікроекономіці та необхідності державного регулювання і втручання в економіку, ну, власне, ховалися ключові концепції мейнстрімної економіки. Тобто так, дійсно, мікроекономіка говорила про суверенітет споживача, вона говорила про суверенітет виробника. Вона показувала їхню взаємодію на ринку, де вони формували попит і пропозицію. Тобто, насправді, мікроекономіка мейнстрімна, вона не така вже і злочинна, скажімо так. Там дуже багато корисних моделей, хоча деякі з них викликали подив. Наприклад, надлишок споживача. Це окрема розмова, звідки це взялося і звідки таке відношення. Тобто, як я потім зрозумів, мікроекономіка містить, сучасна та, яка в вузах, в наших вишах викладається, там дуже багато корисної ринкової інформації, корисного ринкового моделювання. Але, на мій погляд, проблема в тому, що там неправильно розставлені акценти. А деякі теми звідти просто прибрані, наприклад, ті, які торкаються приватної власності. Тобто, або вони там проходять дуже пунктирно, або їх там немає взагалі. А от що торкається макроекономіки, то там, звісно, вся вона повністю просякнута інтервенціонізмом, таким закорінілим кінсіанством, яке стверджує, що стимулювання сукупного попиту – це взагалі універсальне рішення для вирішення будь-яких соціально-економічних проблем. Так, там також згадується про те, що стимулювання сукупного попиту, мультиплікатор державних витрат, вони, скоріш за все, приведуть до зростання державного боргу. Але ж згадується про те, що Кейнс говорив, що в довгостроковій перспективі ми всі мертві, тому не будемо на це зважати. Так, так само дуже сакральні моделі ISLM в макроекономіці. Також в підручниках з макроекономіки досі дискутувалася тема про необхідність державного регулювання зовнішньої торгівлі. ВВП розраховувався достатньо цікавою методикою, тому що коли ти починаєш розбиратися, що таке ВВП, то спочатку там написано, що ВВП – це суто ринкова оцінка вартості вироблених і проданих товарів в економіці. І в наступному абзаці ти бачиш, що у ВВП входять державні витрати. Тобто, ну, ти приймаєш це як даність, тому що ти розумієш, що ти не розумієш, чому так, тобі доводиться це просто приймати. Тобто тоді ми ще не знали ані про Мізеса, ані про Ротбарда, який запропонував свою методику розрахунку ВВП. Тобто ми отримали інтервенціоністську повністю макроекономіку, яка і зараз успішно викладається в наших вузах. Сьогодні, до речі, від одного зі студентів я почув, що на першому курсі в них спочатку почали викладати макроекономіку, а на другому курсі чи в другому семестрі буде мікроекономіка. Тобто трохи дивна послідовність, як на мене. В чому проблема хибної теорії? Хибна теорія дає хибний світогляд. Да? А врешті-решт, якщо ви формуєте в студентів хибний світогляд, то ви закономірно отримаєте
економічний занепад. Да? Тобто саме через підручники з мікро-макроекономіки світова спільнота засвоїла, вибачте, українська академічна спільнота засвоїла некоректну економічну теорію. І ця економічна теорія продовжує викладатися і вкладатися в голови студентів, і вона, власне, і формує цей хибний економічний світогляд. Тобто в результаті багаторічного такого становища, після десятиліть такої практики, ми опинилися в розряді найбідніших націй Європи, з рекордною депопуляцією, а зараз ще і у війні. Тобто я розглядаю це як прямий наслідок викладання хибної економічної теорії. При цьому заміна марксизму кінсіанством, вона не дозволила нам провести глибинну економічну трансформацію. Тобто кінсіанські підручники, вони з першого курсу переконували і переконують студентів в тому, що Левіафан має залишитися. Тобто має залишитися активна роль держави в економіці, необхідно стимулювати сукупний попит, ну і все, що пов'язано з кінсіанством. Тобто замість економічної свободи ми отримали через підручники ідею залишення, підтримки і рясного годування Левіафана. Тобто, який висновок з першого питання? Що ми не могли очікувати, що успішна західна цивілізація, про яку ми насправді знали так мало, стане постачальником неякісної економічної теорії. Ну, чим ми можемо втішитися? Що ми не одні такі. Тобто ще 1949-го, коли було зроблено перше видання оцієї важливої книги, саме в ній Людвіг фон Мізес написав, що те, що сьогодні викладається в більшості університетів під маркою економічної теорії, насправді є її запереченням. Тобто проблема не нова. Лівому розвороту в світі вже більше 100 років, насправді. Друге питання. Поширення ідей економічної свободи в Україні. Ну, час ішов, і, в принципі, ми отримали можливість отримати доступ до, скажімо так, альтернативної або неортодоксальної економічної теорії. І, взагалі, до ідей австрійської економічної школи, до ідей свободи. Ну, першим був у нас Гаєк. Чому Гаєк? Ну, я дійшов до висновку, що він серед австрійців був першим не тільки у нас, а призвів до сплеску уваги до школи завдяки тому, що він в 73-му році, в 1974-му, в 73-му Мізес помер, да. В 74-му році отримав Нобелівську премію з економіки. Да. Таким чином, офіційна наука Гаєка легітимізувала, і навіть у нас на теренах колишнього Радянського Союзу його почали перекладати і видавати. Значить, дивіться, перше видання я знайшов Гаєка. Це ще було за часів Радянського Союзу, 1990 року. Там було видано фрагменти його праць в збірнику в якомусь. Да? Тобто ще за радянських часів Гаєк перекладався. Перше видання українською. Дивіться, 2000 рік. Право, законодавство та свобода. Місце видання. Львів. Ні, не Миколаїв. В Миколаєві про такого взагалі не чули. І перше видання Мізеса. Подивіться, будь ласка. А я тут рік не вказав, да? Випустив. 2021 рік Микола Буник, якого ми сьогодні з задоволенням слухаємо, здійснив перший переклад Мізеса українською. І знову ж таки, де його видали?
у Львові. Саме тому мізесівські читання, вони достатньо символічні, тим більше, що всі ми знаємо, що саме тут і народився цей видатний вчений. Але, на жаль, наклад цього видання, наскільки свідчать дані бібліографічні, лише 200 примірників. Ну, я сподіваюся, це буде виправлено. Офіційна економічна наука досі не бачить АЕШ. Так? Тобто вона мало що робить в напрямку руху до економічної свободи. Ну чому? Їй це не вигідно, не цікаво, і це зайвий клопіт, тому що вона зайнята чим? Обслуговуванням інтересів влади. Тобто більша частина, переважна частина нашої науки, вона бюджетна, вона фінансується з державного бюджету, і це накладає серйозні обмеження. Сьогодні була прекрасна думка про те, що інституціональні обмеження не обов'язково можуть стримувати здорові прагнення, але все ж таки на це треба зважати. Ну і сьогодні виступала Олена Нестеренка, яка вперше також певним чином легітимізувала австрійську школу в українському академічному середовищі, зробивши докторську дисертацію на цю тему «Австрійська неортодоксальна традиція в еволюції економічної теорії». 2021 рік. Так сталося, що тут зібралися люди і онлайн, і офлайн, які, в принципі, займаються популяризацією ідеї вільної економіки, і це зусилля виключно приватного сектору. Завдяки таким людям, як Володимир Золотарьов, Сергій Рачинський, Михайло Чернишов, Володимир Поперешнюк. Дякую вам дуже. Ми маємо сьогодні достатньо великий вже обсяг перекладеної літератури. І вже видані класичні роботи, і Менгер вийшов уже, і Бастія, і Мізес, уже другий з'явився, і Гаєк, і Ротбард, і Макловський, і так далі. Тобто видавництво Wellbooks – це прекрасна інвестиція в інтелектуальне майбутнє України. Magnum Opus – людська діяльність Людвіга фон Мізеса. Тобто перша публікація 1949 рік, видання російською 2000 рік, приватна ініціатива також. Олександр Куряєв – прекрасна людина з Челябинська, вибачте. Але да, він зробив фантастичну за значенням роботу. Він переклав людську діяльність російською. Видання українською, ну, очікуємо, так? В процесі, слава Богу. Ідеї економічної свободи в Україні поширюються приватною ініціативою. І зараз ми, в принципі, також присутні на Заході, який організований приватними зусиллями, людьми, яким не байдуже і сучасне майбутнє України. Для офіційної науки і влади вони є незручними. Ну і коротко про те, чому проксеологія – основа для нової соціальної теорії. Мізес в цій праці і в інших своїх працях розглянув дуже широке коло соціальних питань. Тобто людина діюча, це людина, яка зважає на час, яка приймає рішення, вибирає інструменти, яка не має теоретичних знань, можливо, але оцінює результати своєї діяльності. Оскільки економічна теорія є центральною частиною соціальних наук, то вона має стати основою для нової соціальної теорії. Коректна теорія має дати коректні результати, а не те, що ми маємо зараз. Економісти, історики, я сьогодні почув про вплив Мізеса на краєзнавця. Це взагалі було для мене відкриття. Тобто коректна методологія в суспільних науках, коректні результати досліджень, заможне життя. Це, здається, повтор. Тобто задача в тому, щоб оживити економічну теорію. Здобутки Мізеса та інших вчених, вони суттєво покращать сприйняття, підвищать якість і щеплення з реальністю тієї теорії, яка зараз, на жаль, викладається. Важливий аспект, що творчий спадок Мізеса – це втілення ідей свободи. Тому що, починаючи розглядати
людську діяльність і взаємодію між людьми на основі добровільного обміну, ми безумовно приходимо до розуміння, усвідомлення важливості економічної свободи для процвітання і добробуту. А ці ідеї, вони дозволять нарешті реалізувати давню українську мрію про свободу. Тобто кожного українця спитай, він скаже, ну, свобода – це головне для нас. Подивишся в рейтинг, ми на 130-му якомусь місці. Ну, тобто розрив між ідеями і практичною реалізацією має бути подоланий саме завдяки тому, що коректна економічна теорія. Мізеса треба доповнити Гайком, Ротбардом, Кірцнером і тих людей, про які ми сьогодні згадували. Тому що Мізес, він не універсальний, у нього деякі речі відсутні, деякі речі дискусійні і так далі. Тобто, що нам потрібно? Україні потрібна своя ідеологічна революція, яка розірве кайдани інтервенціонізму і дозволить втілити національну ідею свободи і незалежності. Наведу цитату Людвіга фон Мізеса, що те, що зазвичай називають промисловою революцією, є продуктом ідеологічної революції, спричиненою вченнями економістів. Економісти розірвали старі кайдани. От наша задача – розірвати старі кайдани некоректної економічної теорії, яку ми імпортували раніше. Спадок Мізеса, праксіологія, широке коло питань. Саме ідеї АЕШ мають стати основою нової соціальної теорії економічної свободи. Проблема, остання хвилина, правда. Проблема України в тому, що, перше, ми не маємо коректної соціальної теорії, а по-друге, у нас відсутня практика і досвід, і навіть міт відсутній успішного процвітаючого суспільства. Нам необхідно вирішити ці дві задачі фактично одночасно. Розробити таку теорію, і значною мірою ми в цьому просунулися, і реалізувати її у вигляді реформ для того, щоб подолати нашу злиденність хронічну, нашу відсталість, нашу депопуляцію і купу наших, насправді, екзистенційних проблем. Тобто, висновки я зачитувати не буду за браком часу. Якщо є питання, будь ласка. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Запитання, будь ласка. Одне. Давайте. Дякую. Насправді дуже цікава промова, справді. Дуже така піднесена. Це цінно. Це цінно, справді. Я би хотів вас запитати з погляду лівих. Не сприйміть мене як лівого, просто з погляду лівих, що б ви, ніби, як би вони відреагували просто на ці перспективи. Ви згадували про те, що причина великої кількості наших невдач – це, власне, неправильне викладання макроекономічної теорії. І насправді мені би цікаво було вас запитати, гляньмо, по-перше, ніби на досвід кейнсіанства. В період Великої депресії, за всі 3 роки Великої депресії, ринок не міг сам себе вивести з цієї ситуації. Власне, ідеї Кейнса – це були ті, які змогли, ну, якщо я не правий, то, власне, поправте мене. І, по-друге, така думка, чи в першу чергу всі проблеми, які ми маємо, більшість тих проблем, які ми маємо, хіба це не проблеми нашої ментальності і кризи цінностей, яка зараз відбувається в Україні, ніж наявності як такої держави в ринку? Бо якраз таки недостатня незалежність держави породила олігархію. Тобто олігархія – це ж не державний сектор, а, власне, приватний. От я би хотів з цієї перспективи вас запитати, що ви, власне, про це думаєте? Дякую за прекрасне питання. Ну, по-перше, подолання депресії, Великої депресії за допомогою збільшення державних витрат – це абсолютно лівацький міф. І цьому присвячено достатньо робіт в традиції австрійської економічної школи. Зокрема, якщо я не помиляюсь, Ротбард «Велика депресія» і міф про Рузвельта, забув зараз швидко автора. Це перше. Друге, ментальні, як ви сказали, ментальні проблеми?
Проблеми ментальності Та й криза цінностей. і криза цінностей. Ну, а звідки беруться проблеми ментальності і кризи цінностей? Ну, одне з джерел, якщо не головне, це брак правильних знань, на мій погляд. Тому що якщо людина не розуміє базових положень, ну, скажімо так, суспільної поведінки, то у неї починаються проблеми. І я розглядаю це як наслідок, а не як проблему. І ще щось ви нагадаєте? Чи все? Можна додати до відповіді, ви казали, що Кейнс там і робив. Для капіталізму свободного ринку взагалі ніхто шансів навіть не дав. Тому що тоді Рузвельт і ФРС тоді існували, і це механізми були одержавлення взагалі всіх процесів. І щоб не було держави, це було б як 1920-21 рік, коли також була криза, і без втрачання держави, це взагалі це минуло, навіть більшість людей взагалі не знає, що було в Америці 2020-21 рік. А коли в 29-м, 30-м, 31 роках почала втрачатися держава, вона перетворила звичайну кризу в Велику депресію. Це факт. Саме так. Питання до Ярослава і до Дмитро. Дмитро, як кажуть, totally agree з усім, що ти сказав. Але ж я не вірю, що викладачі українських вузів почнуть масово, ну навіть не масово, знайомити студентів українських з австрійської школи. В них не та робота. Вони обслуговують інші інтереси. Чи означає це? Це можна робити тільки в віддільному навчальній установі. Чи означає це, що Український католицький університет становиться таким майданчиком, де українська австрійська економічна школа починає своє життя і сьогодні народилася? Як би так? Так, погоджуюся. Справа в тому, що, скажімо так, важкі умови праці і напрацьована роками інерція, ну, не дозволять просто от взяти і більшості викладачів економічної теорії марксистсько-кінсіанського типу стати там лібертаріанцями, так, вибачте, так зразу. Ну, це нереальні речі. Тому вся надія на нове покоління, де-факто. Чим ми можемо? У мене було тут 4-те питання в доповіді, яке називалося «А що ж робити?». Да? І там є, в принципі, ідеї, але ну, формат не дозволяє повністю говорити. Тому нове покоління, да, зі старими нічого ми не зробимо. За рідким, дуже рідким виключенням, рідкісним. Я більш оптимістичний, тому дивіться, в нашій аудиторії є проректорі провідних вузів України. Є багато запитів від інших, там Тернопіль, Запоріжжя, Харків. Я думаю, що ця ідея, вона не буде рости так, як арифметична прогресія. Це буде експоненційний вибух, експлозія, тому що це буде запит. Врешті-решт ми зробимо продукт науковий, який буде дуже привабливий, дуже сприяльний і для політиків світопогляду свободи. Тому дивіться, коли була помаранчева революція, люди не виходили на Майдан за інтервенціонізм, за будь-які там welfare state. Так, це було за свободу. Свобода наша релігія, пам'ятаєте ці плакати? Freedom is our religion. Політики, котрі прийшли до влади, вони не мали концепції, взагалі це не було. Потім була Революція Гідності, також гинули люди, там та наша Свята Сотня. Це не було за бюрократію. Знову це була betrayal of intellectuals and politicians. Це була здрада. Зелена революція. Також люди хотіли, українці, це 90% за свободу. Нам треба інтелектуалам тлумачити академічний рівень громадської активності, медіа, тлумачити справжнє значення свободи. Тоді це буде як вогонь розповсюджуватися. Я думаю, що ми початкуємо таку багату традицію і є одним з таких спускових речів, каталізатором цього процесу. Тому я думаю, це не буде так же старі, все окей, ми їх там викидуємо, а тільки молодь. Я пам'ятаю, в 2001-2002 рік ми робили багато заходів, де були і люди там з різних країн постсовка.
І були студенти Києво-Могилянської академії, були з Шевченко, були з інших університетів України. Це була молодь така з такими очима, з такими поглядами. Вони були тоді корумповані кінсіанством марксизму. Але вони потім 99% з'їхали взагалі з країни, вони там дуже добрі менеджери банків, фінансових організацій, інших установ. Багато з них навіть є зараз, представляють Україну в Міжнародному валютному фонді, в Берклі. Студенти цих часів, вони стали інтервенціоністами-марксистами. Вони замість цього, щоб додати вартість до української ідентичності розвитку, вони навпаки покерували країну. Тому, я думаю, коли є архітектура свободи, коли є справжня консолідація і розуміння створити мережу контактів свободи. Я думаю, що це буде... Микола знав 10 років тому, що це буде читання Мізеса у Львові в такій форматі. Ні, але це він робив, тому що серце це казало, що це зробить. Так що інші люди. Володя. Перше, хочу подякувати Дмитру. Була просто неймовірна промова. Я сам згадую себе, як я знайомився з цими книжками. У мене був Маконел Брю, здається. Це такий великий такий Талмуд, такі золоті були букви, пам'ятаю. Зважаючи те, що я був дуже класним математиком, але я зрозумів, що я недостатньо розумний, тому що я нічого не зрозумів. Єдине, що я зрозумів, що дійсно відчуття своєї там меншовартості, і зрозумів, що, можливо, економіка – це не для мене. Вона занадто складна, але дійсно воно дуже так сексі було оформлено, і багато формул, і ти не можеш не вірити, тим більше, що в них є докази. Да? Дивіться, от ми ж багаті, а ось чому багаті. Да. Тим не менш, я думаю, що проблема трошечки глибша, і колега, дякую, дуже активний у нас слухач, такі питання класні, він зауважив, що насправді перед тим, як Захід продав нам неякісну теорію, він сам собі продав цю теорію. І у мене, і до речі, поки ми не відповімо, що відбулося не так, де вони зламалися, тому що насправді, будь-який, скажімо так, раціональна, здрава людина скаже: почекайте, щось не так. Нібито ви все нормально розповідаєте, але вони ж багаті, а теорія, вона зламалась раніше. Тобто і Кейнс був 100 років тому, розумієте? І тим не менш, як вони з Кейнсом, як вони з Марксом, і соціалізму там дуже багато, і я думаю, що в університетах соціалізму більше, можливо, навіть ніж в наших, тим не менш, це розвинуті країни. Тому це, можливо, буде запитання або, можливо, запит наступний раз за презентацію, коли Захід сам продав, або коли ідеї зламалися. Да. Тому Я дякую. 2 хвилини відповім. Перша ремарочка. Я відкрив один з економіксів перекладених, і там у вступі автор, здається, Самуельсон був, він серед великих економістів врахував Маркса. Це мене трошки напружило тоді, я так думаю, людина велика, знає, лауреат і так далі. Друге, коли зламався Захід, я бачив свідчення Григорія Сапова про те, що Карл Менгер, а вже після виходу своїх принципів, яку ви прекрасно видали, після усвідомлення того, що відбувається навколо нього в суспільстві, впав в достатньо глибоку депресію. Тому що він уже, зверніть увагу, кінець 19 століття, бачив лівий розворот в суспільстві, в думках, і він розумів тоді, що це не на рік, не на 10, не на 20, а на багато-багато років вперед. І ми досі в цьому лівому розвороті живемо, і ніяк це повернутися не може. Поки що, принаймні. Хоча тут сьогодні були оптимістичні прогнози щодо того, що світ став більш правим. Дай Бог.